У Києві сьогодні стартує унікальний фестиваль архівного кіно «Німі ночі». Свої двері перед глядачами відчинить найбільший в Україні кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. У програмі дві світові ре-прем'єри українських фільмів, які донедавна вважали втраченими, та дві унікальні стрічки, створені за участі українських кіномитців-іммігрантів. Хто і як повертає їх на великий екран, розкаже Поліна Спасенко. У цих стінах друге життя уже отримали понад півсотні старих кінострічок. Особлива гордість реставраторів – «Земля Довженка», мультфільм «Козаки» та ретроспектива Кіри Муратової. Найбільший український кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. Тут зберігаються понад 5 тисяч українських та зарубіжних фільмів. У цій лабораторії архівне кіно реанімують. Ось це характерна царапина, которая возникает на пленке из-за пыли или из-за капельки влаги. Я нажимаю, и он исчезает. Свіжа робота реставраторів – відновлений фільм «Людина і мавпа» 1930 року. Тогочасна критика зарахувала українську стрічку до кращих зразків науково-популярних фільмів. Його вернули центру Довженка із японського кіноархіву. Вот вопрос. Что делал в японском киноархиве фильм, снятый украинским режиссером в 30-м году? Вот в этом историческая ценность. У відреставрованому вигляді майже 90-річну стрічку сьогодні покажуть уперше. Всього на фестивалі архівного кіно «Німі ночі» цьогоріч представлять 9 фільмів початку минулого століття. Блок українських радянських фільмів, блок так званого репатріаційного кіно, ми їх називаємо так. Це фільми, створені за кордоном в Європі або в Америці за участі українських акторів, і блок світової класики. І ще одна репрем'єра – сатирична комедія «Свині завжди свині. Станція Пупки» 31-го року. Фільм зняв учень Леся Курбаса. Стрічку, що висміює бюрократизм і міщанство, довго вважали втраченою, допоки в 2015-му її не віднайшли у Федеральному архіві Німеччини. Усі фільми наново озвучили сучасні українські музиканти. Так, з подачі проєкту «Супремус» звучатиме американська стрічка «Вітер» 1928 року. В партитурі дуже багато елементів і околокласичних, околоакадемічних, і ембієнт, і електроніка. Появляються якісь дуже необычні трактовки содержання фільму. У випадку з українською кінокласикою, яка в 20-ті роки майже вся була агітаційно-пропагандистська, нам йшлося також про те, щоб музиканти деконструювали цей пропагандистський меседж. Кінопокази «Німі ночі» триватимуть 3 дні в Києві та Одесі. Це єдиний фестиваль архівного кіно в Україні. Його проводять уже 8-й рік поспіль. Поліна Спасенко, Сергій Килимник. Новини телеканалу «Інтер».